Ось так, з чистки та сідлання коня розпочинається щоденне тренування Януша Шеремети. На Запорозькій Січі він не вперше. У 2014 році вже приїздив за власним бажанням до Запоріжжя. Під наставництвом січових козаків проходив тут навчання козацькому ремеслу, джигітуванню та бойовому мистецтву. Потім уродженець польського міста Пшемисля переїхав до Великобританії, де влаштувався на роботу таксистом у місті Брайтон на березі Ла-Манша. Проте, каже Януш Шеремета, з юності відчував себе козаком і намагався скрізь популяризувати ідеї козацького братерства. Тому повернувся на Січ. Я родився в Польщі, разом з Україною. Я народився у Польщі і з дитинства цікавився Україною. Думав, що там відбувається, але не було можливості приїхати. А коли приїхав у 2014 році, то зрозумів одразу – тут моє місце. Тоді був на Січі і перейшов на православ'я. Сказали, хочеш бути козак? Давай на православ'я переходь. Звичайно ж, хочу. Хочу бути козак. Я маю трьох братів по крові, але мені дуже хотілося мати братерство. Я про це постійно думав. І коли приїхав у Запоріжжя, я знайшов козацтво. Для мене це було все, що я хотів у житті, що я шукав. Нині Януш Шеремета готується до нового, ризикованого та безпрецедентного етапу у своєму житті. Тренується їздити на коні, загартовує тіло пірнанням у крижану воду, навчається боротьбі та навичкам виживання у дикій природі. А вже на початку літа планує вирушити з Хортиці у кінну навколосвітню мандрівку, аби популяризувати серед народів світу ідеї козацтва, його історію та сучасність. Спершу його шлях проляже через Карпати до Польщі та Румунії. Потім у планах на цей рік відвідати інші країни Європи та Азії. Мені дуже цікаво. Мені дуже цікаво поїхати на конях у козацькому строї, спати у лісі, знімати то на камеру, спілкуватися з людьми. Я хочу поїхати з мого дому назавжди, поїхати спершу через Карпати, в Румунію, розказати людям у світі, хто такий козак, що це за явище таке, щоб люди бачили, щоб люди знали, щоб дивилися це потім на відео. Мені дуже цікаві мусульманські країни, бо вони там всі разом між собою. Я думав, що у них є братерство, брат за брата йде. Я хочу цьому у них навчитися, взяти у них таке і показати їм, що таке козацтво. Козак розраховує здійснити мандрівку на двох конях, які йому пообіцяли невдовзі придбати польські друзі. Подорожуватиме у повному звичаєвому козацькому вбранні та зі зброєю тих часів, які вже приготував заздалегідь власним коштом. Спонсорів у Януша наразі немає, але якщо знайдуться охочі підтримати його проєкт, обіцяє пожертвувати надані гроші на очищення Хортиці від накопиченого тут роками сміття. Хочу би приїхати на Хортицю, бо я вважаю Хортицю за... І хочу потім повернутися сюди, на Хортицю, бо я вважаю Хортицю потужним місцем сили. Якщо ти поважаєш цю країну, любиш її, воно дає дуже сильну енергію. І ці каміння, ці скелі і Дніпро – це міць. Треба оберігати цю землю, прибрати сміття звідси, захищати цю країну, аби сюди могли з усього світу люди приїжджати, спілкуватися, дізнаватися про козацтво. Не треба одразу робити багато. Зробіть цей острів. Як почнеш робити з маленького, з острова, то це буде важливо. Особливо для вас, запоріжців, бо вам пощастило, ви народилися тут. Скільки людей по різних місцях в цьому світі ті мріють приїхати сюди. Дайте їм цю можливість. Під час мандрівки Януш Шеремета планує ставити своїх коней на відпочинок у тамтешніх конюшнях, про що дбатиме заздалегідь. Із собою матиме відеокамеру та дрон, за допомогою яких здійснюватиме фіксацію своїх пересувань планетою. Зняти відео обіцяє регулярно передавати Суспільному Запоріжжя задля демонстрації українським глядачам. Валентин Трилецький, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному з Запоріжжя.